Еміль Курбідінов на свободі. Після 5 діб арешту, за злочин якого не скоював, адвокат виходить із сімферопольського ізолятора тимчасового тримання. Біля воріт його зустрічають кілька сотень кримських татар з повітряними кульками, тортом і дружніми обіймами. Несправедливий вирок не зламав Еміля Курбідінова. Усі, хто прийшов зустріти його на свободі, він запевнив, відтепер ще активніше захищатиме права свого народу. Про перші хвилини на свободі та про плани Еміля Курбідінова дивіться далі. 9 ранку під стінами сімферопольського ізолятора тимчасового тримання збираються кримські татари. За годину їх було вже кілька сотень. Людей не спинив ні холод, ні злива. З'їжджаються сюди з усіх куточків Криму. Усі вони чекають на адвоката Еміля Курбідінова. На годиннику 10:40 за Києвом, і ось нарешті він виходить. Адвокат з большої букви. Ні, спеціально. Кілька кроків за ворота ізолятора, і всі, хто прийшов зустріти Еміля Га, пересвідчуються. Свого почуття гумору за час арешту він точно не втратив. А треба уходити, а то зараз опять вернемося. Вернемося вместе, там стільки місць нету. Повітряні кульки, альбом спогадів про знайомство із народним захисником, обійми із друзями. Еміль Курбідінов не чекав, що зустрічати його на свободі прийде стільки людей. Та найбільшою несподіванкою став величезний торт від мами братів Абдулаєвих, фігурантів так званої справи про тероризм. Ты не только защитник моего сына, ты мой сын. Ты сын моего всего народа, ты достойный сын моего крымско-татарского народа. Еміля Курбідінова не зламали ні 5 діб в ізоляторі, ні те, що окупаційне правосуддя вже вдруге за рік розгледіло пропаганду екстремізму в його дописах у соцмережах 5-річної давнини. Каже, російський окупант терористом вважає кожного кримського татарина. Когда выходил из подъезда, я был задержан, по обвинению все в том же экстремизме, как и весь наш народ сегодня на протяжении 4 лет обвиняет в этом преступлении. Просто під стінами ізолятора у першому після виходу на свободу інтерв'ю телеканалу АТР заявляє, він і надалі захищатиме права свого народу і тих, кого російський окупант несправедливо називає злочинцем. Як було із полоненим українським моряком Богданом Небелицею, Еміль Курбідінов взявся його захищати. І саме за це, каже, а не за пост у Фейсбуці, з нібито пропагандою тероризму, його і заарештували на 5 діб. Сегодня вечером я выйду уже в Ростов, потому что там идут уже стадия прений по Энверу Мамутову 14 числа, симферопольские ребята. И потом я отправлюсь в Москву, там по моему подзащитному украинскому военнопленному Богдану Небелице будут проходить следственные мероприятия. Кримські татари – унікальний народ, каже Еміль Курбідінов. І всі, хто прийшов зустріти його на свободі, ці його слова підтверджують. На честь звільнення свого захисника Еміля Курбідінова читають дуа. Раббана атина фід дунья хасанатан ва філ ахирати хасанатан ва қина азабин нар. Раббана агфир лі ва лі валідей ва ліл муъминуна йома якумул хисаб. Субхан раббики раббил іззати амма ясифун ва саламун алал мурсалін вальхамдулиллахі раббил алемін. Саме у єдності сила кримсько-татарського народу, впевнена активістка Кримської солідарності Людфія Зудієва. Каже, поки є такі віддані захисники, як Еміль Курбідінов, окупант не зможе їх здолати. И случай с Эмилем показывает, что ошибочно думать, что можно выбить одно звено, какое-то очень важное, из работы, и на этом все остановится. Нет. Каждое такое давление порождает 10 новых звеньев вместо одного. И если Эмиль был долгое время один, в 2014-2015 году он был практически единственным адвокатом, который брался за такие дела, то сегодня их уже порядка 20. Не менш радісно зустрічали Еміля Курбідінова вдома. Тут його чекала дружина, діти, сусідки. Вони чекають своїх чоловіків, несправедливо засуджених так званим правосуддям в Криму, і вірять, одного дня вони, так само як Еміль Курбідінов, вийдуть на свободу. Тетяна Сулій, Заман, АТР.